Цей насип витримує пряме влучання 122-мм міномета або 152-мм зіствольної артилерії. І це елемент маскування особового складу. З одного кінця зайшов, а з іншого боку вийшов через там декілька сот метрів. Зверху, з повітря противник не побачить того, що відбувається під землею. В першу чергу ми будуємо фортифікаційні споруди для того, щоб було безпечно для наших бійців. Також це і безпечно для місцевих жителів. Ми не розосереджуємо наш особовий склад в населених пунктах, аби не наражати місцеве населення на небезпеку. Такі фортифікаційні споруди призначені і для відпочинку, і для проживання, і для ведення бою. Вся линия туннелей, она разделена на несколько секторов. Есть и огневые позиции, есть и места для проживания личного состава. В туннелях обустроено максимально все для комфортного проживания. Вдруг ворог зайшов, що у мене пряма лінія, він по мені попаде. І зіби є, я можу сховатися і стріляти. Кажу, що, звісно, вони бетонуються там. Ну, вони ж там в тилу глибокому десь бетонуються. Біля нас би вони не забетонувалися, тому що ми все время хлопці наші спостерігають за ними і заважають їх. Заважають, так? Ну, звісно, ліквідують їхню техніку.